Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дентстудія». «Дентстудія» – космічні технології сучасності. Моє вітання в ефірі «Деталі спорт». 1 червня у Дніпропетровську пройшов традиційний Олімпійський день бігу. Одну милю долали понад 500 учасників, серед них вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, атлети-ветерани, а також звичайні городяни. Привітати бігунів прийшли призери Олімпійських ігор різних років. Детальніше про захід у матеріалі Павла Петренка. Планувалося, що у Олімпійському дні бігу, який проводиться в усьому світі з 1894 року, візьме участь 1000 дніпропетровців. Однак дощова погода зменшила кількість бігунів удвічі. Втім, і такий склад спортсменів, серед яких більшість вихованців дитячо-юнацьких спортшкіл Дніпропетровська, не залишив без уваги простих городян, які прямо у парку імені Глоби долучилися до заходу. Вместе с Олимпийским комитетом мы приобщаем наших совсем маленьких деток, совсем юных спортсменов к общей олимпийской семье, как к семье, которая приносит для Украины награды, славу, уважение на олимпийской ниве. Привітати учасників прийшли призери і чемпіони Олімпійських ігор різних років. Серед них баскетболістка Раїса Курвякова, призерка Олімпіади 1996 Діна Міфтахудінова, а також дівчата-веслувальниці, тріумфаторки останніх Олімпійських ігор. За словами Катерини Тарасенко, у дитинстві вона також неодноразово брала участь у дні бігу. Да, я до цього займалася легкою атлетикою, тому приймала участь в забігах. Волнительно, ви знаєте, коли вот стільки дітей збирається і такі вот забіги йдуть, старались, біжали. Ну, це було, мабуть, ще в школьному віці. Про те, що Олімпійський день – це не тільки свято спортсменів, а й захід для кожного городянина, говорив голова Дніпропетровського відділення НОКу Андрій Павелко. Дніпропетровське відділення ставить перед собою ціль, щоб як можна більше учасників, по-перше, приходило і участвувало, але найголовніше, щоб качество проведення цього дня і цього праздника було настільки, щоб діти, прийдя додому, поділилися хорошим впечатленням зі своїми друзями. Першими з 16 забігів стартували найменші та найстарші бігуни. Серед них хлопчик 6 років і 76-річний пенсіонер. Далі стартували спортсмени-колясочники. Після них підкорювати милю взялися вихованці спортивних шкіл. Тут і фехтувальники, шахісти, баскетболісти, легкоатлети та інші. Найшвидше бігли хлопці. Для фехтувальників, як і для багатьох інших представників олімпійських видів спорту, біг – це основа. Фехтування ноги потрібно, там двигатися треба. Ми кожен день бігаємо, тренувати, ну там, по півчаса. Кожну тренування там на виносливість. Представник кульової стрільби Сергій Конопелько лише нещодавно взяв у руки спортивну гвинтівку. Раніше займався легкою атлетикою, що й допомогло виграти свій забіг. Займаюся стрільбою 2 місяці, узнала о ній через інтернет, побачив багато хороших відгуків, вирішив сходити спробувати, понравилось, почав займатися. Бігати подобається, раніше займався плаванням і легкою атлетикою. Наприкінці спортивного свята переможців та призерів чекали цінні подарунки. Далі святкова програма Олімпійського дня з парку імені Глоби перекинулася в інші куточки міста. Так, в акваторії річки Дніпро була проведена показова вітрильна регата, а на спортивних майданчиках мегаполісу проводилися змагання з футболу, скелелазіння та інших видів спорту. Володарем Кубка міста з футболу серед дітей 2005 року народження стала команда ДЮСШ номер 7 «Придніпровськ» тренера Вадима Татаренка, яка проявила волю, характер та досягла своєї мети. Змагання у наймолодшій віковій групі запам'ятались емоціями, напруженням і безкомпромісною боротьбою. Загалом у турнірі серед дітей 2005 року народження і молодші брали участь 9 команд, розподілених на 3 групи. Змагання відбулися на майданчику середньої школи номер 54 на житловому масиві «Парус». В місті, наконец-то, взялись за дитячий футбол. Соревнования очень много мы проводим и у нас, и на других площадках, и кожаный мяч, и обычные кубки города по всем возрастам. Это отрадно. Переможцями груп стали команди МДЮСШ «Тополь» тренера Володимира Трубникова, ДЮСШ номер 7 «Придніпровськ» Вадима Татаренка і «Парус» Бориса Афанасьєва. Також до них приєдналася краща команда, яка посіла друге місце, ДЮСШ номер 12 Олексія Алексєєва. Саме ці колективи повели запеклу боротьбу у півфіналах. Найдраматичнішим вийшов поєдинок між командами ДЮСШ 7 і МДЮСШ. У першому таймі городяни пропустили м'яч, а по перерві зуміли не тільки відігратися, а й провести ще 2 голи, відзначилися Манько і Семенков.
Однак у суперника також знайшлися сили відновити рівновагу. Забили Грабовецький і Мудрак. 3-3 нічия. В серії пенальті «Фортуна» посміхнулася гравцям ДЮСШ-7, які реалізували 2 удари з 5, а городяни забили лише один м'яч. У другому півфіналі команда «Парус» впевнено переграла колектив ДЮСШ-12 з рахунком 5-0. Підопічні Бориса Афанасьєва і Дмитра Трикоза взагалі встановили рекорд дитячих турнірів, забивши 37 м'ячів у 4 матчах. Але 2 голів у фіналі команді 54-ї школи не вистачило для загальної перемоги. Як кажуть, то був день іншої команди із Придніпровська. Колектив ДЮСШ-7 після перемоги у півфіналі, мов на крилах, провів заключний матч. Результат вирішальної гри – 5-2 на користь підопічних Вадима Татаренка. Ми старались і зайняли перше місце. Ми вложились на всі 100, щоб зайняти перше місце. Ну, більше всього запам'яталася гра, ну, це з «Парусом», за те, що, ну, ігроки хороші, тактика хороша, тренер трудився тренувати. Хорошо зіграли ми зайняли друге місце. Ігра була хороша. Зіграли нормально, боролись до кінця. Ну, в фіналі немножко не вистачило чого-то. У матчі за третє місце команда МДСШ з рахунком 3-1 перемогла ДЮСШ-12. Переможець і призер розіграшу серед дітей 2005 року народження отримали відповідні кубки від міської федерації футболу. Відзначимо і символічну збірну турніру, в яку ввійшли воротар Владислав Лашкун «Парус», захисник Данило Дробний МДСШ, нападник Данило Грабовецький ДЮСШ-7, найкращий бомбардир Данило Івін «Парус» і найкращий гравець Девід Мудрак ДЮСШ-7. Окрім цих виконавців, були нагороджені кращі гравці фінального матчу, а також іменинник Руслан Першин МДСШ. Партнерами ФФМД у проведенні турнірів у 4 вікових групах виступили компанії СВК і Дніпроагро. У найближчих планах міської федерації разом зі своїми старшими структурними партнерами сприяти організації всеукраїнського фінального турніру «Шкіряний м'яч серед дітей» 2001 року народження. Змагання відбудуться з 20 по 22 червня на стадіоні молодіжного парку імені Леніна. І це все на сьогодні. Займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення. Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент-студія». «Дент-студія» – космічні технології сучасності.